І фінальний матч завершиться з рахунком 1-1. Збірна Ліги ветеранів Львівщини СК «Софія» Київ Собор зараз 11-метрові удари. Перший пробиває Андрій Дева. Є! Добре. Молодець, Андрійко. 1-0. Ми ведемо. Так, у нас в воротах Ігор Явірський. Кращий воротар цього сезону Ліги ветеранів першості. Карпати старий Самбір представляє. Надія на тебе, Ігорчику. Є! Молодець, Ігорчик! Красень! Андрій Федюк. Фенікс Стефана Підмонастир представляє нашого п'ятиразового чемпіона Ліги ветеранів Львівщини. Пробиває другий 11-метровий. Поки що ми попереду 1-0. Ай, штанга. На жаль, штанга. Хорош, Вітан! Так, другий киян, 11-метровий. М'яч вилетів, дірка була в сітці і першим ударом здалося, що м'яч не залетів. Отже, третій удар киян. Ай-яй-яй. Трохи-трохи, Ігор вгадав, молодець. Верховина земна вода. Є! Молодець, Назар! Молодець, один із найвідповідальніших моментів. Назар два м'ячі забив. Вчора, сьогодні асисти два має, молодець, ну, кращий гравець поки що на мою думку. Так, знову Ігорчик Явірський, давай, тримаємо за тебе кулаки. Є! Молодець, Ігорчик! Красень! Старий Самбір рулить поки що. Молодець, Ігорчику! Так, і у нас п'ятий удар. Андрій Горін, Гоша, теж представляє команду наших чемпіонів, Фенікс Стефана Підмонастир. Отже, будемо зараз вболівати за Андрійка, щоб він забив цей 11-метровий. Вихід до фіналу чемпіонату України зараз вирішується. Ай-яй-яй! Потягнув воротар. Далі серія триває. Так, знову Ігорчик Явірський, надія на тебе.
Є! Ура! Ми у фіналі чемпіонату України! Молодці! Молодець, Ігорчик! Молодець! Молодець, Ігор! Дякую! Дякую, дякую, дякую! Молодці! Молодці! Ура! Ми у фіналі! Вагнер, потримай, будь ласка! Як можна пенальті не забити? Хлопці, хлопці! Хлопці, дайте! Хлопці, ми в фіналі! Герої! Ми перемогли в серії пенальті команду «Софія», Київська область. Ігорчику молодець, дякую, воротарку, наші хлопці молодці. Ми проходимо до фіналу чемпіонату України 35+. Зараз фінал буде в Києві. Отже, очікуємо нашого суперника з команд «Агробізнес» і «Буковина Чернівці». Ми в фіналі, нам успіху побажайте. Дякую всім хлопцям, дякую всім, хто допомагає нам сюди приїхати з формою, зі всім. Степан Пилип, Сергій Лісіцин, Олег Пістон, всі, хто допомагаєте. Хлопці, дякуємо вам.